Знаю. Отже, наша сьогоднішня доповідь присвячена 4G, Business Intelligence і Big Data. Вимкни звук тут. Кажіть Одну секунду. Руслан, вас не чути. А так? Алло, чутно? Так, чути. Супер, поїхали. Окей. Тоді я повторю ту фразу попередню, що ця доповідь буде стосуватися тільки функціональності Neo 4G в певному контексті case study, який ми виконали в софтсерві, але вона не буде стосуватися архітектури і нефункціональних quality атрибутів цієї системи. Буде інша доповідь, де ми будемо розглядати Neo 4G, порівнюючи з іншими платформами, для того, щоб правильно вибирати для проєктів. Отже, адженда цієї доповіді буде стосуватися юзкейсів графових баз взагалі, графові бази в контексті бізнес Intelligence і Big Data, термінологія взагалі графів, як влаштовані сториджі графові на прикладі Neo 4G, як виконувати моделінг даних графової бази. Ми розглянемо API Neo 4G, стандартні клієнти, дуже багато поговоримо про Cypher, як мову запитів графової бази Neo 4G, способи завантаження, генерації даних і роздивимось кейс стадії, виконане у софтсерві. Графові бази, чим далі, тим більше взагалі використовуються у проектах. Це помітно з того, що інтерес до них дуже сильно зростає. Я покажу потім деякі метрики стосовно цього. Ось, але в цілому причина тому те, що збільшується кількість так званих connected data і складних контекстів. І це, ну, насамперед це можна помітити у таких проєктах, які пов'язані з соціальними якимись речами. Це соціальний нетворк, біоаналітика, веб, але також є дуже комерційні практичні речі, такі як маніфекчеринг і логістика, IT і телеком, де працюють з мережами якихось приладів, які комунікують одне з іншими, поєднані складним образом, складним способом. Крім того, дуже поширеною доменом для використання графових баз становиться Master Data Management. Це складні ієрархії продуктів, організацій, кастомерів, сервіс-планів і таке інше. Тому що чим більше, особливо у великих корпорацій, продукти стають складніші і способи їх збуту теж. Популярними графові бази є також у фінансовому домені. Це, наприклад, може бути asset management, аналітика портфелів, кредит ризик менеджмент і особливо fraud detection. Чому? Тому що у виявленні
якихось фродів, дуже велику роль грає розпізнання паттернів, які можуть бути, наприклад, коли група злодіїв діють за якимось зговором і утворюють, наприклад, синтетичні ID або роблять якісь дії по колу. І всі ці речі важко розпізнати, коли аналізувати окрему транзакцію. Ось, і або навіть якщо агрегувати ці транзакції без урахування певних контекстів. Серед соціального нетворкінгу дуже популярним використання графової бази даних є у рекомендаціях, тому що головним принципом є, що ми часто робимо те, що підказує нам та група, до якої ми належимо, на яку ми схожі, і це теж можна дуже добре робити за допомогою графових баз. Якщо подивитися на графові бази в контексті біг даних, то ми знаємо, що є так звані aggregate-oriented класи баз даних, до яких відносяться з різною ступінню агрегованості, так скажемо. Це документальні бази даних, які мають увесь документ як єдиний агрегат у рекорді. І є column family бази даних, які мають дещо менше пов'язані дані, але дуже добре зберігають спарст дані у спарст якихось доменах, є key value store, які придатні найбільш для зберігання величезних об'ємів даних, але вони майже не мають ніяких засобів для джойну, і вся ця логіка виконується на клієнті. Ось. Це все знаходиться по осі, де ми оцінюємо об'єм даних. Чим більший об'єм, тим менша, так скажімо, комплексіті тих даних у тому форматі, які зберігаються, наприклад, у Key Value Store. Якщо ми візьмемо іншу вісь, яка насправді відображає те, що в реальному світі більшість даних дуже сильно пов'язані, і це 90% use кейсів, то там ми побачимо, що в поточних обставинах реляційні бази даних найбільш пристосовані для обробки цього матеріалу, але навіть вони дуже слабко представляють релейшншипи, тобто незважаючи на те, що є співзвучність у назві. Це буде продемонстровано. І ось тут на заміну реляційним базам даних приходять графові бази даних, які враховують численні зв'язки між даними. І в цьому графові бази даних відповідають визначенню біг дата, наприклад, взятому з Вікіпедії, де сказано, що, наприклад, це до бігдати відносяться дані, які насамперед комплекс, тобто графові бази допомагають обраховувати найскладніші дані. Це дані, які для обробки яких поточні аплікації не придатні, для яких потрібен аналіз, пошук часто, спеціальні засоби зберігання, візуалізації, таке інше. Тобто не дарма графові бази починають все більше проникати в цю область. І тут ми бачимо простір графових баз даних, який розкладений по двох вісях: це графовий сторідж та графовий процесінг. Треба сказати, що це два аспекти обробки графів. І вони можуть бути присутні або один з них якийсь в певних продуктах. У базі Neo4j, яку ми будемо розглядати, поєднуються обидва ці аспекти. Де вони, наприклад, не поєднуються, приклад, який, мабуть, багато знають, наприклад, у Spark є GraphX бібліотека графічна, яка допомагає обробляти великі об'єми графових даних, але ці дані повинні бути туди завантажені з будь-якого сховища, яке є не обов'язково графовим. Ось. І що краще,
Звичайно, ну, як це обстоюють люди з NeoForG, краще мати графовий сторіч і графові алгоритми. Ми побачимо, розберемо, як саме влаштований графовий сторіч у NeoForG. Ось, ну і в правому верхньому кутку ми бачимо таких компетиторів, які змагаються між собою за найбільшу популярність у цій сфері, це OrientDB і Neo4j. Стосовно популярності, є сайт DB Engines, вони мають систему рангування баз, і, ну, наприклад, графових. І ось ми бачимо результати за десь 2015 року, в якому ми бачимо Neo4j дуже сильним відривом знаходиться попереду. Ось, ну і це не дарма, тому що нещодавно був реліз, дуже вдалий, 2.3, і взагалі компанія проводить дуже таку агресивну маркетингову кампанію, і присутня на ринку дуже сильно, ну як інформаційно сильно. Ну, взагалі, Neo4j це є open source проект. Код відкритий, але Enterprise підтримка виконується, ну і розвиток цієї платформи виконується компанією Neo Technologies. Ось вони стверджують, що навіть Enterprise код теж повністю відкритий і доступний. Ось тепер розберемо трохи термінологію графів. Ці бази, які ми згадали, OrientDB та Neo4j, вони відносяться до Graph of Properties. Насправді є ще два інших типи графових баз даних, які менш поширені. Стосовно Graph of Properties, ми можемо собі їх уявити як такий собі граф. Я буду трохи перескакувати вперед-назад, щоб було більше зрозуміло. Такий собі граф, який є поєднаними нодами. Це ноди, перш за все, ну, частини цього графу це ноди і це релейшншипи. Взагалі про графи є кілька термінологій, які походять з математики або з різних вендорів. Тут ми будемо використовувати термінологію Neo4j. Ось і property graph просто значить те, що на кожному ноді або на кожному релейшншипі може бути присутня цілий список якихось пропертів, як key value, наприклад. І таким чином, за допомогою цих пропертей, ми маємо не тільки структуру якусь, ну, у просторі, мовному, да? Але і ще і ті елементи даних, які створюють сам домен. Ось. І ще які є, ну, взагалі, ну, ми можемо також співвіднести цю термінологію з реляційною базою даних. Ось. І в цьому випадку нода є entity. Ну, і взагалі це допомагає у моделінгу, у дата-моделінгу. Тобто ноди у графових базах даних це те, що зазвичай є ентітями у entity relationship моделях. Ось вони мають внутрішній long ID, який починається там 1, 2, 3, 4. І ця нода має property, яка означає, може означати атрибути домену або якісь метадані. Ось типи, які підтримує Neo4j, типи property, це всі примітивні типи Java, а також масиви, які з них створені. Але масиви не можуть містити в собі різні типи. Ось. Потім релейшншипи, що характерно для них, вони є направлені. Тобто вони теж перераховані, вони мають long ID, який використовується внутрішньо. Вони мають свій тип, наприклад, sense або receive, або будь-який інший. І вони може бути декілька інстансів одного і того relationship між двома нотами.
Крім того, relationship мають property, які, і тут є важливий момент, який дуже часто постає ділема, що є в моделі даних нодом, що relationship. Тут допомагає така, якби, може, звичайна мова домену, коли ми entity, об'єкти представляємо як нодами, а їх взаємодію, їх дієслова, так би мовити, дієслова, те, що ми у звичайній мові називаємо дієсловами, це є relationship-и. І ось ці дієслова можуть характеризуватися або їх силою, вагою, або вартістю, тривалістю, quality. І все це може бути релейшншипами, пропертями цього релейшншипу. Прикладом цього може бути, наприклад, мережевий графік якогось проєкту, де, наприклад, нодами можуть бути певні роботи, які треба виконати, і переходи між ними є релейшншипами. Крім того, ще одним терміном, який ми будемо використовувати, буде те, що я назвав трохи не так. Моделлю, якщо ми пристосуємо її до проєктного графу, буде milestone, це буде ноди, а переходи між ними будуть relationship-ами, які будуть, тобто самими роботами, які будуть мати певну тривалість, певну вартість і таке інше. І потім ми можемо шукати найкоротший шлях, найдовший шлях, там критичний і таке інше. На цьому графі. Ще одним терміном, який ми будемо використовувати, це лейбли, це ролі цих ентитів. Вони групують ноди. Кожна нода може належати до кількох груп, взагалі, так би мовити, до необмеженої кількості груп. Мене добре чутно? Так, добре. Добре. Якщо ви відчуваєте потребу запитати якийсь запит, то запитуйте, будь ласка, щоб мене не несло швидко вперед. І ще є такий термін, як пас. Це є сабграф, який динамічно змачений у графі. Ось приклад графу на тому кейс-стаді, який буде розглянутий в кінці. Це Drug Manufacturing граф, один з наших клієнтів, для якого ми виконували Proof of Concept. Цей граф наведений як sample інстансів певних нодів. І це важливо розрізняти, тому що, я поясню, тут, якщо тут видно такі червоні ноди, то є операції, певні хімічні операції над речовинами, на виході з яких отримуємо ми певний лікарський засіб. Кожен такий перехід, він супроводжується переносом якоїсь речовини. Речовина представлена окремим типом ноди, який тут ліловий у нас. І ми бачимо, що від стартової операції до кінцевої операції у нас є кілька переходів, які можуть паралелитись. І про кожну операцію відомо, наприклад, що вона обробляє якісь матеріали, або що вона результує якимись матеріалами. Операція, як наприклад, ця операція separation, може результувати двома матеріалами, наприклад, або вона може обробляти кілька матеріалів, як, наприклад, ця операція грануляція. Це дуже простий граф якогось неіснуючого генерованого лікарського засобу. Насправді операційний граф для цього клієнта може досягати десь 35 операцій, дуже складно поєднаних, які починаються з певних взаємодій з суплаєрами, які закінчуються delivery всього цього якимось кастомерам. Тобто загальна тема цього проєкту – це quality management,
момент цього складного фармацевтичного виробництва, який виростає також у supply chain management, коли стосується підбору постачальників і витримування графіку взагалі постачання якості. Ось, той приклад графу, який ми розглянули, це був тільки приклади нодів, поєднаних одне між одним. Насправді є інша репрезентація графи. Графа – це у вигляді схеми, де ми показуємо якісь класи, групи нодів, як вони принципово поєднані між собою. І тут є перший сюрприз. Справа в тому, що той тип репрезентації графа, який ми бачимо зараз, він може дуже нам нагадати логічну схему в реляційних базах даних, ну, та, що передує фізичній схемі імплементації. Але, як не дивно, так, ви не зустрінете, якщо ви будете гуглити схеми графових баз даних, ви дуже рідко зустрінете саме таку репрезентацію, ви найчастіше зустрінете репрезентацію в вигляді конкретних нодів, тобто дуже маленької частини реального графу, графи, які поєднані між собою. Тобто графові бази даних дуже часто репрезентуються by sample, але така репрезентація дає дуже обмежене уявлення про те, що взагалі, в принципі, це дає. Тут наступає перший момент, де треба зробити певний сув у свідомості, у розумінні, як проєктувати графові бази даних, як оцінювати їх і так далі. Ось, тут ми бачимо вже схему. І, наприклад, потім в кінці я розповім, чому ми вибрали саме графову базу даних замість дуже звичної нам, наприклад, вертіки, якоїсь реляційної бази даних. Але насамперед зверніть увагу, що тут є переходи між операціями, їх дуже багато, вони утворюють ациклічний направлений граф. В нас є батчі, тобто, умовно кажучи, порції матеріалу, які перетворюються, обробляються і генерують нові батчі. В нас є бізнес-періоди, які теж мають складну структуру, містять одне одного. І взагалі весь процес можна коротко описати так, що певні операції виконуються над матеріалами і результують в матеріали. Все це є частиною якогось процесу, part of cycle, якогось продукту. Ось, виконуються, всі операції виконуються на якомусь заводі. Цей продукт періодично оцінюється його якість. Це є показник, якийсь KPI, product quality, у певні бізнес-періоди. Цей показник є агрегатом тих бачей, які виконувались, були виходом цих операцій. Вони оцінюються якимось quality control-ом, засобами в лабораторіях, які імплементують певний тестовий план, quality test. Все це відбувається у певний проміжок часу, має дату, і цей quality control потім статистично оцінюється, в розрізі часу, чи в нас quality падає, чи зростає, і таке інше. Як ви бачите, всю цю схему дуже легко описати, також тому, що тут є написи на цих релейшншипах, це ті самі типи релейшншипів. Ця схема дуже, вона юзер-френдлі, так? Її можна намалювати на дошці, її можна обмірковувати, обговорювати. Це те, що приваблює в графових базах даних, тому що вона, вони називають, whiteboard-френдлі. Її дуже легко переносити на конкретну імплементацію. Це не говорить, що ця імплементація буде оптимальна, але тим не менш для початкових прототипів розробити дуже легко. І зараз головне, взагалі, чому треба використовувати графову базу даних, якщо ми знаємо, що, наприклад, реляційні бази даних вже давно мають foreign-ключі, вони поєднують бази, можна робити селекти і таке інше. Ми розглянемо це на прикладі
наприклад, операція результує з якимось матеріалом. Операція може результувати з кількома матеріалами, або кілька матеріалів можуть бути спродукованими кількома різними операціями. І тому зазвичай ми робимо посередині якусь лінк-таблицю, яка поєднує ці дві. Ось, і по суті, ця багато до багатьох. По суті, ця таблиця є глобальним індексом, до якого ми звертаємось і джойнимось увесь час, щоб знайти, наприклад, усі матеріали, які походять з цієї операції, або усі операції, які результують з таким матеріалом. І прямий пошук у цьому індексу, його складність складає пропорційно логарифму з числа операцій. А якщо ми будемо шукати зворотній, виконувати зворотній пошук, то вона буде ще й домножена на кількість матеріалів. Тобто зворотній пошук буде ще важчий. Є ще інші недоліки в тому, як реляційні бази даних моделюють зв'язки. Ну, наприклад, в реляційних базах даних нема, по суті, напрямку зв'язка. Тобто із цієї моделі ви не скажете, куди прямує логічний напрямок між ентітями operation та матеріал. Ось, крім того, наприклад, якщо є відносина один до багатьох, то це моделюється як foreign key з боку багатьох. Хоча насправді логічним напрямком може бути відносина між одного до багатьох. Ну, наприклад, я не знаю, є кілька локацій, або є кілька пропорті будинків, наприклад, які належать якійсь людині, але їй і тільки їй. В цьому випадку ці будинки будуть посилатися на цю людину, а не навпаки, так наче вони є активною частиною. Як формується графовий сторіч? Тут трохи трансформація виконана, і показано, що насправді у графовому сториджі кожний нод є мікроіндексом, який посилається на всі ті інші сторіджі, які з ним пов'язані. Ну і це дуже важливо, що усі зв'язки зберігаються поряд разом із нодом. Вони зберігаються як ті, які виходять, і так і ті, які входять. І це називається adjacency index, глобального мається на увазі. Ось, і це дозволяє формулювати нам комплексні, дуже складні, зі складною структурою densely connected дані. І це результує у таку характеристику запитів, як те, що вони незалежні від розміру даних. Тут мається на увазі, що якщо ми вже знаємо певний нод, якщо ми змогли його знайти, то усі інші об'єми, будь-то мільярди нодів у цьому графі, вони вже, ми їх не торкаємося, і всі інші операції, траверсинг цього графу, будуть виконуватись дуже локально, незважаючи на будь-які інші об'єми, які присутні в великому графі, так скажімо. Ось. Тут є трохи складна схема, яку ми спробуємо швидко пройти. Вона моделює Neo4j граф Data Storage. Це просто показує, що у Neo4j окремо зберігається структура графа і окремо зберігаються усі його проперті. Ось, у структурі графа ми маємо масиви, це дійсно масиви з фіксованою довжиною рекорда, розміром рекорда, масив релейшншипів і масив нодів. Фіксована довжина має дуже велику перевагу, тому що у масиві ми можемо адресувати будь-який нод за константний проміжок часу. І всі ноди нумеровані 1, 2, 3, якоюсь лонг величиною. Іншою відзнакою цього сторіджу є те, що ноди, вона дуже зв'язана. Ноди посилаються на
Ну, наприклад, кожний нод посилається на якийсь перший свій relationship. Потім relationship посилається на всі ті, які наступні за ним, які передують йому. Причому він це робить як для стартового ноду, який він поєднує, так і для кінцевого ноду, який він поєднує. Крім того, ноди мають посилання на зв'язаний список пропертів. І зв'язаний список, ну, і самі ноди, і самі релейшншипи. Релейшншипи є, цей список є двонаправлений. Така кількість поєднань у цьому допомагає траверсингу. Тобто ми можемо дуже легко переходити між нодами, ми можемо перебирати релейшншипи. І все таке інше. Що стосується пропертей графу, то тут дуже важливо, що вони абсолютно незалежні. Тобто різні ноди мають зовсім різні списки пропертів, які ніяк не залежать від одне від одного, і графова база є schema-free. Schemaless, тобто ви можете, наприклад, ну це дуже підходить, наприклад, до якихось соціальних чи біологічних задач, де різні об'єкти можуть мати принципово різні набори характеристик між собою. Ось, і таким чином ми приходимо до того, що ну, до таких характеристик цього сховища, що досягати ноди по ідентифікатору дуже легко за константний проміжок часу, але тут є одне але. Те, що вони це можна досягти тільки по внутрішньому ID, який ззовні в домені ну, не значить нічого. Більш того, він може перевикористовуватись, якщо нода була видалена. І таким чином все ж таки доводиться користуватися індексами, глобальними індексами для пошуку потрібного нам ноду. Але потім вже весь траверсинг використовує в повній мірі усі переваги графічного сториджу. Ось в цьому сториджі нема фрагментації, тому що всі записи однакового розміру, вони можуть бути перевикористані. Ось все зберігається, усі релейшншипи і проперті, вони зберігаються разом, таким чином піднімати різні пейджі, тобто ця проблема теж дуже знівельована. Ось, і але є великий дезадвантаж, наприклад, той, що тут велика надлишковість даних. Ну, проводиться статистика, що 50-80% даних об'єму в розмірі бази даних графової Neo4j, воно йде на поєднання, на різні поінтери там, і таке інше. Ось і ну, але ми розуміємо, що загалом увесь цей задум зробити дуже connected сховище для певного класу задач. І для таких задач, для тих use-кейсів, які ми роздивлялися вже у фінансах, у телекомі і таке інше, вони форчі часто вибирають для того, щоб зробити real-time, досягти real-time запитів на складно поєднаних даних. Ну, наприклад, в Теленорі, компанія, яка присутня на українському ринку, була проблема те, що вони їх кастомери почали витрачати дуже багато часу на отримання свої ну доєднання до своїх аккаунтів, отримання своїх ресурсів, тому що дуже складні сервіс-плани, мільйонні таблиці поєднувалися складними джойнами кілька разів одне на одного, і все це починало невпинно гальмувати з часом. Побачивши цю проблему, вони перейшли на такого роду сховище і досягли якби real-time відклику на ну, тих самих по суті задачах. Але тут є треба зауважити таку річ, що Neo4j є базою даних, яка оптимізована під вичетку, але вона не дуже швидко працює на запис. Ось, і це є проблема. Ну, логічно це можна обстоювати тим, що оскільки дані складно поєднані, то для того, щоб їх записати туди правильно, це, ну, це потребує часу.
Ось, тим не менш, як за статистикою самої NFRG, графової бази даних на тих кейсах, де кількість поєднань становить, ну, більше тисяч, розмір графу кілька мільярдів і переходів кілька сотень, вони випереджають реляційні на тисячу відсотків, в тисячу разів. Ось, таким чином люди вибирають графові бази там, де, ну, по-перше, це натурально є граф. По-друге, вони мають проблеми з джойнами, численними джойнами великих даних, або датасет постійно якось розвивається, рухається, або дані, реквайрменти заздалегідь невідомі, і треба якогось певного роду schemaless. Усе це було в тому кейс-стадії, які ми виконували, і я покажу. Ось, тут я, мабуть, скажу, що ми можемо не встигнути, мабуть, усю агенду пройти за сьогодні, але це, ну, все одно буде ще одна презентація, де ми вже зупинимось на тих частинах, які викликають якесь зацікавлення. Ось, Neo4j є schemaless, тобто це означає, що можна напхати її будь-якими нодами. Ну, взагалі-то вона не розрізняє, ну, що таке є, конкретні, ну, так би мовити, конкретність того чи іншого ноду. Для неї це є все масив. Ось, і вона приймає, ну, по суті, будь-яку кількість будь-чого з певними, ну, списком якихось пропертів, яка вона теж по суті не розрізняє ніяк, окрім типу, тому що треба зберігати. Ось, і це дуже, ну, велика перевага Neo4j в тих задачах, де нам, ну, наприклад, стосовно цього прикладу з фармасі маніфекчеринг, хімічні операції можуть бути дуже різні, характеристики речовин можуть бути принципово різні, і ми заздалегідь не знаємо, яку, наприклад, інший технологічний процес буде впроваджений на цьому виробництві, і ми повинні мати змогу просто завантажити нові дані в той момент, коли вони з'явилися, без якихось важких міграцій. І це можливо. Ось. Але це створює певні проблеми. Ну, тобто, враження, ну, персональне враження від праці з Neo4j, ну, спочатку воно трохи, ну, якби, ну, дуже сюрпрайзить, тому що, ну, по суті, ти не маєш схеми, тобі нема на що спиратися, ти можеш завантажити будь-що, ти можеш запитати будь-що навіть. Тут є теж такий момент, що насправді Cypher дозволяє запитати тобі будь-що. І якщо ти робиш це не дуже уважно і помилишся у написі лейблу чи пропарті, тобі без усякої помилки повернуть результат, скажуть, нічого нема. І ти можеш, ну, сприйняти це так, нема того, про що ти запитував, що ти маєш на увазі. Насправді, завдяки твоїй помилці, ти запитав того, що дійсно не існує, ніколи не існувало, і тобі спокійно відповіли, так, цього не існує. Ось, тобто є, ну, певні приколи, ну, які, так би мовити, які треба, ну, враховувати, ну, які трохи незвичності. Ось, і але тим не менш є добра новина, що насправді схему можна менеджити. Ну, мабуть, Neo4j, ну, технології зрозуміли, що такі дуже, ну, незвичні властивості бази трохи стають на перешкоді, ну, кваліті, тестуванню і таке інше. І тому вони ввели, насправді є констрейнти, є індекси, є статистика. Констрейнти бувають унікальні, ну, що якась пропертя має унікальне значення серед усіх нодів цього лейблу. Констрейнти можуть бути на присутність цього пропертя, тобто обов'язково, наприклад, операція має найменування. Але це доступне тільки в Enterprise Edition. І, ну, обов'язковість проперті на ноді або проперті на relationship. Ось, крім того, є індекси. З індексами дещо складно, тому що вони є legacy, які зроблені на Lucene.
Тій бібліотеці, яка використовується, наприклад, в Elasticsearch і інших продуктах популярних, є нові індекси. Нема такого чіткого роз'яснення, чим заважав Люсін, чому вони відмовилися від цього. Ну, поки що вони підтримують, але потім припинить. Вони просто сказали, що ми вважаємо так за потрібніше. Деякі порівняння вказують, що на прогрітому кеші нові індекси дійсно ведуть себе краще, ніж Люсін. Але що ми втратили з новими індексами? Ми не маємо full text search тепер. Ми не маємо індексів на релейшншипах. Раніше вони були. Взагалі індекси можна використовувати для порівняння, як і quality, і не quality, порівняння, ну, знаходження в якоїсь множині, строкові значення, ну, чи починається з, чи нема можливості використовувати індекси у порівнянні типу чи закінчується таким чимось таким, наприклад, таким виразом. І можна використовувати індекси для того, щоб контролювати, чи є property. Є також статистика, яка виконується у бекграунді, її можна налаштовувати. Вона допомагає оптимізатору, який є у Cypher, який ми потім роздивимось. Стосовно датамотелингу, ну, я багато чого вже сказав про це, що дуже часто, ну, є дуже класний ресурс, називається Semantic Community, де дуже багато матеріалів на цю тему, який пояснює, наприклад, в цій фразі, що дуже часто графові бази демонструються переліком нодів своїх, а не якимись архетипами чи класами. Advantage, було сказано, це whiteboard friendly, може виражати домен дуже різними способами. Тобто ми можемо щось представляти і нодом, і пропертею нода, і пропертею relationship. Тобто це дуже гнучка система. І крім того, вона schemaless, але має constraint, якщо ви цього бажаєте. Дезадвантажами стосовно датамоделингу є те, що абсолютна більшість тулів не підтримує ніяк моделювання графових баз даних. Немає взагалі стандартної нотації моделювання, можна зустріти кілька різних. Широко розповсюджені техніки моделювання, наприклад, у варехаусингу, доводиться вигадувати заново або шукати їх і таке інше. Вони не так відомі. Наприклад, версіоновані дані, slowly changing dimension і таке інше. Але добра новина є, що є дуже яскраві такі фігури, які популяризують це. Вже названі Semantic Community, є блоги Яна Робінсона, Марка Нідхама і Макса Демарзі. Ну, дуже такі, ну, талановиті люди і з цікавими статтями на цю тему. Крім того, видана книжка, яку проспонсорував на 4G Орейлі, вона дуже добре представляє цей матеріал. Спонсорується на 4G гра в Гіст. Це онлайн бібліотека певних моделей для різних доменів, які можуть контрибутитись будь-ким. Тепер ми торкнемось того, як взагалі можна взаємодіяти з Neo4j. Сама Neo4j нараховує вже близько 13 років, вона походить з embedded версії і взагалі має до сих пір певні риси цього, ну, рудиментарні риси, і тільки зараз стає серверною. Ну, насправді вона є серверною, але їй не вистачає деяких речей, у тому числі в API. Яких саме? Ну, якщо ми будемо йти знизу, то внизу є kernel API, це lowest level, він надає, можна створити лисенери, які слухають транзакції, і на основі цього можуть виконувати певні
певні дії. Ну, наприклад, вони можуть мірорити щось, або ми можемо, наприклад, ну, якось приймати участь в лайфсайклі цієї транзакції, наприклад, заперечуючи видаленню нодів, певних нодів зі сховища. Але взагалі з Kernel API працюють рідко, найчастіше працюють з Core API, який це імперативна Java library, яка надає примітиви для того, щоб створювати графи, обходити графи і таке інше. Ось для суто обходження траверсингу графів є траверсер, який більш декларативно на Java надає можливості імплементати складні алгоритми, якщо потрібно, математичні для обходу графів. Якщо вам не потрібні дуже складні алгоритми і досить, наприклад, пошуку шляхів, найкоротших шляхів, матчингу за паттерном, якихось обрахунків, типу, ну, агрегації та інше, то вам підійде Cypher. Cypher взагалі це один з найсуттєвіших переваг Neo4j як такої. Ну, за моєю думкою, це дуже така вдала розробка, і вона дозволяє дуже стисло, гнучко і красиво програмувати ті запити, які, наприклад, на реляційних базах даних на SQL вимагали б дуже багато зусиль, якщо взагалі можливі були б. Тут треба відмітити, що, наприклад, конкурент, прямий конкурент на 4G, OrientDB, він намагався не відійти далеко від SQL. Його мова запитів дуже подібна до SQL, і це заважає, тому що на ній ну, так добре виразити алгоритми, ну, суто графові, не вдається. Ось. І тепер, як ми конектуємось до Neo4j серверу, і ось тут є та проблема, що сервер, ну, ще не досі до кінця сервер, хоча в ньому доступний REST API. Ось, REST API і тільки він. Усе інше, існує дуже багато бібліотек для інших мов, які є обгортками поверх REST API, є навіть GDBC драйвер, які теж доступні обгортки, ну, їх може бути кілька, але все одно все це супроводжується JSON-ом і коннекшеном через HTTP, і тому, незважаючи на те, що сама база даних швидка, вона втрачає багато на передачі, прийому передачі даних по мережі. Ось, але в третій версії, ну, зараз поточна версія 2.3, в третій версії, яка буде, мабуть, на початку наступного року, вони обіцяють байнери протокол під умовною назвою Bolt, який буде вже бінарним, який буде значно швидшим. Ось, існують Neo4j драйвери наразі для багатьох мов програмування. Це якщо ви не хочете, наприклад, просто працювати з REST API, що ви завжди можете робити з переважної більшості мов. Є Object Relationship Mapping Tools, тут наведені для Java. Ну, і, наприклад, дуже поширений, популярний це Spring Data Neo4j, який у звичному Spring фреймворку допомагає працювати з Neo4j, і навіть, ну, я бачив презентацію, де обстоювало, що ви можете вибирати дуже прозоро Neo4j або якась інша база, і ви підмінюєте своє сховище до того моменту, поки ви не зупинитесь на чомусь і не почнете його розвивати. Тобто все це дуже зручно. Крім того, Neo4j, як і інші виробники графових баз даних, OrientDB, наприклад, підтримує Gremlin. Gremlin – це такий незалежний імперативний графовий traversal language на Apache, open source. Ось, і
Але він, так би мовити, там все треба робити вручну, імперативно, і, ну, на відміну від Cypher'а. І наразі Cypher, який має вже оптимізатор, дозволяє зробити більшість речей з меншими працезатратами, ніж це можна було б робити Гремліном. Але Гремлін, наприклад, може використовуватись для платформи незалежності, тому що його можна потім використовувати, наприклад, в RNDB, якщо хочеться мігрувати. Ось. І тут є приклад роботи з Java кодом, але це з Embedded, не 4G, з Core API. Ось тут ми бачимо, що, ну, по-перше, ми можемо помітити, що все це відбувається в транзакції, і Neo4j є повністю ACID Transactional база даних, ну, що трохи незвично в Big Data. Ось, ну, але це добре. Є, правда, деякі інші обмеження, які архітектурні, які ми потім вже на іншій презентації торкнемося. Тут у цьому коді ми бачимо, що ми створюємо connection до бази даних, ми створюємо ноди, ми створюємо, поєднуємо їх релейшншипами, додаємо якісь проперті, вичитуємо. Тобто, ну, в цілому робота, ну, достатньо, ну, достатньо просто все це проводиться із графом. Ось. І таким чином цей код, який працює з Core API, насправді може бути використаний як сервер екстеншн. Тобто усі ті алгоритми графові, які вам не вистачає у Cypher, ви можете писати як модулі, які будуть вам доступні на боці серверу, і які насправді навіть можуть експозити доменні ендпоінти. Таким чином, що ви будете запитувати не, ну, з вашої аплікації, не якісь там ноди, а конкретні ноди, обгорнуті в конкретні, ну, JSON, які мають більше сенсу у вашому домені. Ось. І присутні кілька стандартних Neo4j клієнтів. Це перш за все Neo4j браузер. Він надає інформацію про конфігурацію сервера. Це також Cypher Editor. Він трейсає всі REST API коли, тобто ви можете їх закепчерити і, ну, як є, і використовувати для програмування. Ви можете браузити граф. Браузер насправді не дуже вдалий, має кілька недоліків. Зараз ми його побачимо. Ну, але головне, що, наприклад, мені не подобається в цьому браузері, то тому, що він не має ніякого уявлення про топологію графа. Тобто ми сприймаємо граф як щось, ну, проілюструю. Тобто ось у цьому кутку правому верхньому це є той граф, який він показує. Це така собі кульбабка. І якщо граф великий, то це, ну, щось страхітливо. Ну і звичайно ж, це вже все перемішано будь-яким способом. І ми так граф не сприймаємо. Хотілося б мати його такий орієнтований, такий протягнутий там зліва направо, але цього немає. Ну і, мабуть, не може бути, тому що браузер працює з загальним графом, він не розуміє, як вони розташовані. Деякі є екстеншени стосовно, ну, краще сказати, екстеншени, які, можливо, в інших браузерах будуть враховувати топологію графа і показувати його більш привабливим образом. На жаль, браузер має певні проблеми. Тобто, ну, взагалі можна сказати, що продукт дуже швидко розвивається, і тому будь-яка його частина має певні проблеми. Ну, наприклад, в браузері не можна використовувати параметри. Хоча взагалі рекомендується для перформансу використовувати параметри, щоб кешились плани. Ось, в браузері цього неможливо. Але це, наприклад, можливо в шелі. Але з іншого боку, в шелі неможливо передати параметр, ну, ззовні. Тобто його можна в скрипті якось мати, але сам скрипт ззовні, як параметр запуску шелу, не можна. Але можна зробити певні хаки. Тобто тут доводиться вигадувати.
Ось, сам Shell, ну це звичайний command line такий Shell, в якому використовується певна аналогія з вашим Shell Linux, ну тобто граф роздивляється як файл система. Ви можете сказати, наприклад, покажи мені цю ноду. Зараз я в цьому стартую з цього ноду. І потім, наприклад, рухаємось вперед там за такими релейшншипами або назад там, і таким чином переміщуватись туди-сюди. Але тим не менш, ви можете також використовувати Cypher стейтменти виконувати, ви можете менеджити сервер, ви можете дампити, бекапити і таке інше. В цілому Neo4j Shell дуже хороший тул для автоматизації, хоча має деякі теж проблеми. Ось, і крім того, є Batch Loader, він може лоудити дані у CSV форматі, але ми повинні слідувати певним конвеншенам форматів цих CSV. Ось, і ось ми бачимо саме цей браузер. Він має, крім того, дуже багато посилань на різні учбові матеріали і взагалі дуже такий дружній, з ним дуже приємно працювати, ну, вчитися дуже приємно цьому. Ось. І тут, наприклад, ми можемо бачити перелік усіх ендпоінтів для REST API. Ось внизу ми бачимо всі ті, наприклад, REST API виклики, які ми виконали і що було повернуто. Ось, коли ми працюємо з даними, ми можемо посилати Cypher запити до так званої transaction endpoint. Як це влаштовано? Ми посилаємо запит, що ми хочемо зараз провести певну транзакцію. Ну, причому транзакцію мається на увазі вичітка теж є транзакцією. Ось, а нам повертається якийсь JSON-документ, де нам надають певний номер нашої транзакції. Ну, ось це у нас буде, наприклад, 25-та транзакція. Ми передаємо далі вже цей новий виклик, передаючись туди стейтмент сайферу, і нам повертається на нього великий документ, який містить, що головне, дані в двох форматах насправді: в датасеті, ну тобто в більш звичному, те, що повертається з реляційної бази даних, наприклад, і в графі, в графовому вигляді. Тобто це дуже зручно і дуже гнучко, і завдяки саме цьому наш браузер в Neo4j стандартний може демонструвати все це. Цього не видно, ну, але тут ми можемо побачити, тут є така іконка представити у вигляді графу, представити у вигляді таблиці і представити як набір API викликів. Ось. Зараз ми розберемо це більше детально. Тепер ми переходимо до Cypher. Cypher, він чимось схожий на SQL, тобто людина, яка знає SQL, дуже легко перейде до Cypher, але знайде, що Cypher дуже значно більш гнучкіший. Ось, в цілому його можна, якщо швидко, то описати так, що він має частину запитів, це match і where. Яка цією частиною ми бачимо частину графу. Вибираємо його, ну, шматочок під граф якийсь. Він має updating part, це create або merge, це коли ми важливо, коли ми створюємо граф. І він має частину, яка повертає дані, це with and return. With це дуже цікава річ, вона допомагає пайплайнити запити. Тобто Cypher запит може бути. Ну, взагалі-то вони дуже коротенькі, ну і стислі, але якщо потрібно, вони можуть утворювати цілі пайплайни, і це вже нагадує ETL, Extract Transform Load. І як ми побачимо далі, наприклад, завантаження даних із CSV файла може містити в собі дуже складну логіку і трансформації, і все це виконується в одному запиті, і дуже виглядає дуже привабливо саме по собі. Ось, і тут ми ці всі частини є optional. Вони можуть вільно чейнитися одне з одним, йти в різних порядках, тобто сама мова дуже флексібл. І це приклади цих запитів. Наприклад, цим запитом ми просто вибираємо будь-які ноди,
які поєднані будь-яким способом з іншими нодами. Ці ноди повинні мати непусті лейбли, тобто вони належать якимось групам, і ми робимо повернення distinct, ну, перший лейбл початкового ноду і перший лейбл кінцевого ноду. Таким чином ми просто показуємо усю структуру, усі метадані нашої бази даних. Тобто Cypher може повертати метадані, опис бази і орієнтуватися в ній стає дуже просто. Ну, це дещо компенсує те, що, ну, база як природньо є schemaless. Тим не менш, в ній можна дуже швидко орієнтуватися. Ось. Інший запит показує той самий пайплайнинг. Ну, він може трохи складний, ну, як для початкового огляду, але тим не менш. Він показує, що можна матчити кілька частин, а потім їх поєднувати. Наприклад, ми вибираємо всі ноди, які є позначені як дати, потім ми вибираємо всі ноди, які позначені як бізнес-періоди. І з'єднуємо їх з початковою і кінцевою датою. І ось ця частина, яка візуально повинна нам нагадувати якусь стрілочку з написом на ній, да? Вона зроблена там, наче літерами, да? Ну, в цьому був певний задум, і це, ну, додає певної візуальності сайферу. Так, оце позначення означає, що ми хочемо вибрати частину графу, яка складається з бізнес-періодів та дат, які з ними поєднані. Ось. Тобто у нас є тепер два сабграфа. Дати окремо і бізнес-періоди з датами окремо. Потім ми, наприклад, вибираємо, фільтруємо ті дати, які належать цьому періоду, користуючись початковим і кінцевою датою. І тут наступає елемент пайплайнингу або чейнінгу. Ми кажемо with, тут можуть бути якісь експрешени, і починаємо заново. Ми знову щось матчимо, інші частини графу і таке інше, знову щось фільтруємо, могли б робити це кілька разів і нарешті повертаємо. Ось, це, ну, взагалі мені дуже нагадує ETL. Ось. І, як я вже казав, output через REST API цього сайферу містить в собі графову частину. Ну, ось тут є увесь документ, він доволі вербоус такий. Я намагався підкреслити важливі частини. Наприклад, тут є граф. Він подає ті ноди з усіма їх внутрішніми ID, лейблами, з усіма релейшншипами їх поєднують. І все це дозволяє, наприклад, браузеру або якійсь кастомній аплікації відобразити це таким чином. Ось, є також табулярний output. Наприклад, у нас сказано, що в нас будуть такі колонки, і ми повертаємо їх значення. І ось той самий запит, який ми бачили до того, що, наприклад, batch, ноди з лейблом batch, вони поєднуються relationship, який названий represents quality of, з нодом, який є матеріалом. Ось і таке інше. Тобто увесь наш граф зображений тут такими трійками, об'єкт, relationship, об'єкт. Ось. Тобто це трохи, ну, коли перший раз чуєш про графові бази даних, то, ну, трохи незрозуміло, яким буде output, як з цим працювати. І Neo4j, наприклад, доводить, що він може бути табулярним. І насправді ми можемо працювати з Neo4j, як і з реляційною базою, тобто певні датасети будуть для нас доволі звичними. Ось. Між тим, роблячи запити, які графові. Ось. Ну і видатними такими ознаками сайферу, що він дуже підходить для матчингу графів, він допомагає декларативно описувати обхід графу, він має функції для роботи з колекшенами, це теж дуже незвично, наприклад, порівняно з SQL. Ось, він може чейнитись, він може інспектати метадані, дуже широка функціональність пов'язана з завантаженням із CSV,
інших форматів, поки не підтримується. Він параметризується, ну насправді, але це можна тільки ну, програмно робити. І навіть так, що коли ми можемо передавати JSON документ, то база даних його розпарсить, і якщо вона співнесе елементи JSON документа з пропертями, то вона їх присвоїть. Можна дуже легко створювати ноди або апдейтати, можна поширювати за допомогою, умовно кажучи, user-defined functions цю функціональність, насправді це називається server extensions, і можна повертати табулярні датасети, графові або навіть JSON-документи, що ми побачимо, ну, з певними обмеженнями. Є певні недоліки, ну, як я вже сказав, якщо ти помилився в імені і не помітив цього, то тобі будуть повертати null, і ти можеш не скоро про це здогадатися. Ось, потім є певні проблеми з порівнянням лонгів. Для мене не зрозумілі, тому що в інших прикладах я бачив, ну, публічних, що наче це працює. Ось, нема window functions, ну, їх починає хотітися, якщо довго працював з SQL. Ось тут їх нема, але, мабуть, їх можна емулювати з collection, за допомогою collection function, а може їх вони скоро і будуть. Ось, ну і браузер трохи незручний. І тут є деякі масиви інформації, ну, можна сказати, справочний, який показує різні техніки сайферу. Ну, наприклад, як ми можемо вибрати операцію з яким, ну, з якоюсь пропертею. Ось так ми це робимо, матчимо, тут наче ну, такий умовний такий, таке кружальце, да, в круглих скобках, що це є якийсь, ну, змінна якась, о, наприклад, вона має певний label operation, і ми, ну, дуже схоже, наприклад, на JSON, показуємо, що такий елемент має таке значення. Ось, можна потім матчитись по relationship'ам, тобто, що такий, наприклад, елемент поєднаний такого типу зв'язками з іншими елементами, будуть вибрані такі графи. Є optional match, тобто ми можемо не різати наш датасет, якщо, наприклад, якогось поєднання немає. Ми можемо кілька поєднань матчити, якщо потрібно, наприклад, операція, яка результує з якимось матеріалом, або яка обробляє якийсь матеріал теж. Ми можемо взагалі не звертати увагу на тип цього релейшншипу і брати будь-що, що будь-як поєднано. Ось, ми можемо навіть враховувати ступінь поєднань. І це було б цікаво, наприклад, в аплікаціях, пов'язаних з social networking, ну, наприклад, що за 7 рукопотискань ви знайомі з усім світом, так? Тобто можна це перевірити. Ось, тут ви вказуєте, скільки, в рамках яких, скількох хопів ви повинні щось знайти. Наприклад, бач, ну, частина якогось матеріалу перетворюється в інший бач. Ми, наприклад, бажаємо знайти все, що було потім, після цього не більше, ніж через 5 перетворень. Ну і це тут, наприклад, можна сказати, що це було б важливо для імпакт-аналізу, якщо ми раптом виявили, що щось було погане у минулому, але ми цього не помітили, і нам важливо знайти, куди воно розійшлося, ми це дуже легко можемо зробити, і ви бачите, що це дуже-дуже стисло виражене. Тобто, якщо б нам довелось робити це SQL, то це могли б бути, наприклад, кілька разів join, або це могла б бути якась рекурсивна common table expression і таке інше, що ну, не є таким стислим і не є таким простим для підтримки. Ось, ну, є self-relationship, це коли нода повертається завжди до того, що з нею зв'язано. Ось, крім того, цей певний матчинг можна запам'ятати як pass і потім використовувати в інших предикатах all, any і всі різні інші предикативні вирази цьому можуть допомогти. Є регулярні експрешени, є
Ну і тут може виникнути питання, а де серйозна математика і таке інше? А її немає, окрім shortest path між двома нодами можна знайти, або повернути всі shortest, якби, шляхи. Ось, серйозної математики немає, її можна створити як сервер екстеншн, можливо вона буде в майбутньому, але наразі Cypher як такий, це насамперед матчинг частин графів. І насправді це дуже могутня техніка сама по собі, яка використовується в переважній більшості доменних областей. І я можу сказати, що крім того кейс-стадії, який буде скоро, наразі тут у System Architecture Group, до якої я належу, інша група людей пробує аналізувати біткоін-чейни за допомогою Neo4j. Тобто це, наприклад, подібне до фінансового аналізу, де ми можемо бачити, які є ланцюжки транзакцій і вилучати якісь певні паттерни. Ось. Можна швидке питання? Так. А цей shortest path, він не враховує, ну, дістанси та або ваги, relationship? В такому вигляді ні, не враховує. Але ну, я думаю, що за допомогою додаткових зусиль або через сервер екстеншн можна це зробити. Окей, дякую. Потім є різні функції, які можуть працювати з цими паттернами, які ми намачили. Ми можемо дивитися, які ж там все-таки ноди накопичились в цьому шляху. Ми можемо релейшншипи повертати, ми можемо брати початковий нод, кінцевий нод, ми можемо мати size, що є кількість паттернів, намачених паттернів взагалі, ось, і ми можемо бачити довжину окремого намаченого паттерну. Оці size і length функції, вони трохи неінтуїтивно зроблені, тобто їх важко розрізняти, є певні питання, але в цілому, якщо трохи попрацювати з цим, то воно працює. Ось, наприклад, в нас є ліки бетаферон, такий матеріал, є стартова операція, і ми хочемо знати за найкоротший шлях, по суті, критичний шлях, якщо не враховувати, звичайно, там і ті значення важливі, які було в запитаннях, тобто які ті вага або тривалість, або ще щось. Але в цілому, топологічно це буде, так би мовити, критичний шлях від стартової операції до кінцевої, коли ми отримали готові ліки. Ось, потім є функції роботи з метаданими, потім є функції роботи з колекціями. Це дуже несподівано насправді, їх дуже багато. Ось, вони допомагають ще більше працювати з сайфером, як свого роду ETL-ем. Тобто, ось тут приклади колекції 1, 2, 3, в таких квадратних скобках. Ось, їх можна утворити з якогось проперті. І це буде працювати, наприклад, чимось подібно до півота в SQL сервері, або зробити unwind, перетворити їх на рядки. Колекцію перетворити на рядки, це буде наче як unpivot, можна зробити distinct колекції, можна багато в чому, мені це нагадує, наприклад, функції роботи із листами у скалі, працювати з цими колекціями, знаходити перший, початок цього списку, усі ноди після, які йдуть, хіда, тейл цього ноду, допомагає екстрактити якусь частину колекції, редюсати цю колекцію в якийсь акумулятор, фільтрувати її, створювати колекцію як рейндж чогось, що можна перерахувати, можна навіть виконувати for each.
Ось, і все це, ну, тобто, по суті, Cypher допомагає комбінувати, ну, так, таку декларативну частину з імперативною. Ну, головне не переускладити, звичайно. Ну, і тут є певні екземпли, які ми не будемо, ну, загалом, це можна буде потім передивитися, які в цілому показують, як ми працюємо з Cypher на простих прикладах. Ось, і є певні best practices. Не думаю, що це буде, ну, якби, ну, дуже корисно, без якоїсь, якихось практичних прикладів роботи з Cypher-ом, але тим не менш, ми можемо, ну, вказати, що є просто такі дуже загальні рекомендації, які використовуються навіть в реляційних базах даних. Ну, наприклад, що треба уникати картезіанських ну, перемножень, да? Треба параметризувати квері, треба, наприклад, мати up-to-date статистику і таке інше. Є більш специфічні Cypher рекомендації. Ну, наприклад, що весь граф бажано сегментувати і маркати лейблами, тому що лейбл це по суті, ну, якоюсь мірою аналог таблиці, це є індекс, і замість скану по всьому графу, який може бути величезний, бажано сканувати за лейблом. Ось, можна використовувати індекси по пропертях, але вони, ну, звичайно ж, мають певні потребують певної підтримки від серверу. Головне, що треба не переускладнювати свій Cypher запит, не робити дуже довгі ланцюжки матчингу, робити їх короткими, фільтрувати якомога раніше, редюсати кардинальність, ось і таке інше. Тобто намагатися будь-яким чином зробити якнайменший граф з можливого і працювати з ним. Ось. Використовувати швидкі предикати перед довгими і таке інше. Використовувати направлені релейшншипи. Ось. Не намагатися обійти весь граф, мати якісь лімітейшени на кількість хопів і таке інше. Ну, в цілому матеріалу по цьому доволі багато. І якщо потрібно, я можу надати посилання на, ну, на багато хороших презентацій на цю тему. Ось, далі постає питання, коли ми вже хочемо працювати з цим, так? З графом, то як його створити? Генерація даних є, на щастя, дуже хороший, ну, кілька дуже хороших можливостей. Є проєкт GraphGen, який допомагає на мові, ну, схожій на Cypher, по суті, задати те, що ми бажаємо, і потім він генерує, все це доступно онлайн, і він генерує такий граф. Наприклад, можна нагенерувати персон, які будуть мати first name, last name, їх буде 20, вони будуть знати інших персон, наприклад, да, з довжиною там, ну, з довжиною, з якимось ланцюжком, вони можуть мати певні скили, вони можуть працювати на ну, або є якісь компанії, які шукають якусь компетенцію цих скилів. Ну, розташовані там, і таке інше, і таке інше. Ось, ну і це по суті буде нагадувати нам, ну, ця конкретна модель це пошук праці, поєднання компаній та людей. Тобто можна онлайн згенерувати собі граф будь-якого об'єму в рамках розумного. Ось, якщо є більш складна логіка, ну, не така ну, стохастична, то можна створити граф самим Cypher-ом. Ну, по суті, GraphGen це і робить всередині себе Cypher-ом, ну, але ми цього якби ми цим не можемо управляти. Можна створити свій Cypher, наприклад, таким чином, що ми замачили якийсь root.
І ми створюємо create unique leaf для цього рута, поєднаний таким relationship-ом. І в нашому арсеналі є такі statement як create, create unique, merge, set, delete, remove. Тобто можна дуже швидко наростити свій граф. Ось, крім того, ми можемо писати кастом код з допомогою Forge API, ну що, до речі, і сталося з нашим проектом, тому що наш проект фармацевтичне виробництво, воно має дуже складну таку логіку, тобто треба витримувати часові характеристики, що попередня операція сталася перед наступною операцією, там і таке інше. Ось, що граф має певні властивості, що він не є циклічним. Тобто, все це обумовило те, що я писав генератор на скалі, але для того, щоб мати змогу ці дані використовувати, якщо буде потрібно в іншій базі, я писав це, експортував в CSV. Ось, і потім вже завантажував графову базу даних. І про завантажування. Як це можна зробити? Це можна зробити, по-перше, bulk load-ом. Є нативний Neo4j Import Tool, який, на жаль, і це серйозне обмеження, працює тільки як initial load, без докачок. Ось, і він розвиває швидкість до 40 тисяч нодів на секунду. Ось, є інший тул, який може працювати з докачками, який швидший, який може завантажувати в поточну базу, але він дуже нестабільний і взагалі-то може попсувати базу. Ось, але це відкритий код. Він не такий нестабільний, тому що він не встигає за розвитком останніх версій. Його можна доробити, наприклад. Потім можна завантажувати сайфером із CSV з мерчем. І тут є приклади, як це робиться, і це дуже, на мій взгляд, на мій погляд, просто. Тобто ми заводимо якусь змінну. На жаль, це можна робити тільки в шелі, як сказано. І потім ми лоадимо з такого файлу, це ми називаємо якась лінія. Ми мержуємо, наприклад, продукт за допомогою такого ключа. Якщо він не існує, він буде створений. Якщо існує, він буде апдейтитись, і йому будуть присвоєні такі проперті. Ось, це дуже просто і насправді за допомогою пайпінгу можна зробити будь-які складні перетворення. Наприклад, тут ми створюємо продукт, матеріал разом і поєднуємо їх одразу. Ось, інші можливості завантаження даних ми можемо дампати з одного інстансу Neo4j в інший інстанс. Але я повинен сказати, що насправді завантажувати через Cypher доволі повільно. І це не більше десь 1500 нодів на секунду. Більше не вдається. Ось, ми можемо дампати з Neo4j і завантажувати в інший інстанс, наприклад, через Shell. Це виглядає так. Ми робимо Cypher запит, щоб не викинути увесь гігантський граф, якусь частинку його, наприклад. І все це йде як Cypher запити в певний файл, і потім ми його, наприклад, виконуємо, або самі виконуємо, або є імпорт дампів. Воно за нас виконує. Тут є теж свої певні дивні речі, наприклад, що все це обгорнуто в транзакцію, але перше, що ти бачиш, коли намагаєшся заімпортувати цей дамп, що транзакція не підтримує об'явлення індексів всередині себе. Тобто те, що було щойно експортовано, не може бути імпортовано, тому що якісь є обмеження, і тому ти руками все це правиш. Є ряд проблем, так скажімо. Ось, потім є конектори до інших баз даних,
І це насправді дуже важливо, тому що, як ми потім побачимо, в NeoForge є обмеження, тобто він дуже добре пристосований для певного класу задач, а для інших, наприклад, не дуже. Ось і тому набувають поширення гібридні якісь рішення, де, наприклад, Neo4j може бути поєднаний з Mongo через Neo4j Doc Manager for Mongo Connection, де лисенери опрацьовують зміни і мірорять апдейти в Mongo, вони мірорять їх в Neo4j. І таким чином ми можемо підтримувати дуже складні ієрархії продуктів в Neo4j і виконувати швидкий пошук там, а потім фінальну операцію виконувати в Mongo. Ось є Cassandra коннектор. Cassandra взагалі не підтримує ніяких джойнів, хоча вона славиться найбільш таким сильним струпутом на запис, на вичітку. Тобто вона класно скейлиться, але не джойнить. Ну, тобто це може бути вирішено викиданням певної частини даних на 4G і виконанням наших поєднань або алгоритмів там. Потім є ще, наприклад, коннектор з Elasticsearch, який підтримує двонаправлену інтеграцію між Neo4j і Elasticsearch. Є така штука, як MazeRunner, який дозволяє нарешті нам використовувати такі важкі, складні математичні графові алгоритми на Spark GraphX його лайбрері. Тут ми перестаємо мати той самий прославутий Neo4j storage графовий, але ми отримуємо scalability Spark HDFS і таке інше. Тобто, кейс такий, що ми можемо цим MazeRunner експортувати частину Neo4j на Spark і обробляти його і завантажувати назад. Ось. Ну і потім є програмно, можна робити вставку batch insert через batch insert інтерфейс Core API. Ось, тобто, врешті-решт можна все писати вручну. Ну і ось нарешті кейс стадії. Тут я знову показую той самий граф, який був на початку, з яким ми знайомилися. І хочу пояснити, чому тут деякі ноди мають інший колір. Тобто, з самого початку ми стояли перед вибором, чи робити нам звичайний warehouse, наприклад, на вертиці, чи робити графову базу, чи робити щось інше. Чому нам, які були підозри щодо реляційної бази даних? Справа в тому, що, по-перше, цей виробничий процес він може розвиватися дуже сильно. Можуть бути нові операції, матеріали, там якісь проривні фармацевтичні технології, таке інше. І підтримувати всі ці зміни було б дуже важко. Друге, що технологічний процес має такий ланцюжок, дуже складний, направлений граф зі змінною глибиною, і тому робити його обробку було б дуже важко і підтримувати все це. Ось, ну і різні корисні речі, наприклад, root cause analysis, impact analysis, різні аналізи ефективності, оптимізації виробничого процесу, це теж було б дуже важко зробити, хоча можливо, а потім і підтримувати. Ось, і ми вирішили спробувати наш proof of concept на Neo4j. Ось, але звичайно, її теж треба оптимізувати. І саме ці іншого кольору ноди і є агрегатами, по суті. Тобто це те, що в вархаусах, звичайно, є фактовими таблицями. Ось, наприклад, у нас є таблиця батчів, яка поєднана з чимось, що зазвичай можна роздивлятися як dimension, як quality control, яка теж величезна фактова таблиця, є product quality, є статистики. Ось, для порівняння я покажу те, що ми проєктували. Руслан, сорі, а в тебе ще багато матеріалу, бо ми вже. Так, насправді я закінчую. Тобто ще буквально 3 хвилини.
Я вибачаюсь, можливо, трохи час не розраховано, але надалі буде краще. Тобто тут представлені чотири схеми зірка. Ми бачимо деякі нехарактерні речі, які псують цю зірку. Це саме ті coverage таблиці, bridge таблиці і всі інші складні надбудови, які могли б допомогти нам кверіти її, але тут ми маємо дуже складну ділему, чи нам робити multiple join'и і лімітувати глибину, чи робити common table expression, multi-pass query, або робити передрахунки якісь. Тобто все це дуже важко. І ми цього не робили. Ми зробили на Neo4j. Ми тестували його на такому енвайронменті. Тобто тут є 32 гіга меморі, 4 CPU з такою частотою, звичайний диск, ніяк не розділений, віртуальний. Ось і що ми маємо? Ми маємо 11 гігабайт CSV, які перетворюються раптом вдвічі більше розмір бази даних, зважаючи на те, що тут був текст, а тут вже ну, типи даних. З тому, що вона має надлишковість, як я сказав. Нодів в нас 108 мільйонів, ну і таке інше, можете прочитати. Ось імпортувалося все це за 55 хвилин стандартним завантажувачем. Ось в результаті будь-який дашборд query виконується менше ніж за півсекунду. Ну, насправді там або ну, сотні міліс... ну, кілька сотня мілісекунд зазвичай. Тобто ну, на таких об'ємах дуже пристойний, нормальний швидкість, яка допомагає ну, робити такий, по суті, дуже респонсив дашборд. Ось, ну і фінальний слайд, який каже, що за задумом розробників Neo4j вміє обробляти 34 мільярди, 34 нодів, 34 мільярди пов'язань з ними і 68 мільярдів пропертів. Вони зазначають, що це не є обмеженням, ну це є як оптимально, але можна і більше. Ось, ну і ті вимоги для меморі, які потрібні. Меморі – це критичний ресурс для бази даних. Ну і нарешті questions, якщо ви ще не дуже втомилися. Memory мається на увазі для сервера. Так, це пам'ять сервера. Вона використовується не тільки, ну взагалі це написано на Java, але використовується не тільки Java Heap, але і ну, те, що ну, extended, так скажімо, поза Java. Ось. А сфера застосування це в основному так, внутрішні якісь тулзи для аналізу якоїсь там даних. Ну, наприклад, є компанія, да, і для внутрішніх якісь, ну, тобто це не для багатьох юзерів, там не публічний якийсь там Так, стосовно продукт. нашого конкретного проєкту, це ну, типовий бізнес інтелідженс, тобто кількість тих, хто працює з цим обмежена, ну, мабуть, їх буде максимум 100. Ось, ну, дані середнього об'єму, не дуже великі, не надзвичайного. Ось так. А сам сервер і база даних, вони, в принципі, передбачається, що вони там на одному сервері фізичному, да? Чи це воно теж горизонтально скейлиться, Стосовно що скейлінгу, мається? ну, я хотів розказати це в іншій презентації, але я можу зазначити, що Neo4j не є ну, так, супер класною в темі скейлінгу. Вони вважають, що шардінг графу це дуже складна задача і майже impossible. Але вони мають відповідь на цю ну, на цей челендж. Ось про яке я розкажу потім. Але можу зазначити, що насправді, ну, щоб зацікавити вас, звичайно, можу зазначити, що є оптимізація, яка допомагає на вичитку, тобто на рід можна дуже сильно оптимізувати базу, все ж таки, за допомогою кількох серверів. Ось, які ще питання? Хлопці, є запитання до Руслана?
тут спочатку треба все це зрозуміти, стільки інформації за один раз, я думаю, що на наступних вже виступах. Я намагався втиснути якнайбільше. Да, ну просто для, наприклад, для мене це взагалі там перше знайомлення з графічними базами даних, тому ну поки що просто треба зараз, напевно, буде ще раз переглянути, потім трохи може щось спробувати чи додатково почитати, а вже на наступних сесіях, я думаю, будуть питання. Дуже дякую, до речі, від мене. Дякую вам за